Повернути втрачений облік історичного Мукачева. Над реставрацією фасадів старовинних будинків в центральній його частині працює команда фахівців. На розроблення паспортизації фасадів та створення дизайн-коду влада міста виділила 700 тисяч гривень. Площа Духновича – найстаріша в Мукачеві. Тут збереглися будівлі доби Австро-Угорщини та Чехословаччини. Саме ці будинки й планують реставрувати першими. Архітектор Андрій Луца каже, реставрація – тривалий і дороговартісний проєкт. Виготовлення паспортів – це тільки перший крок. Більшість будинків втратили свій первинний вигляд, особливо постраждали перші поверхи від комерції. Вони мають всюди втрачений тиньк оригінальний, і всюди є або плитка, або вже якась нова штукатурка. Так? Тобто перші поверхи вони найбільше постраждали. Тобто якщо ми беремо чехословацькі будинки, цю сторону, то вона є більш комерційна, і тут і розроблялося, що то буде комерція, в принципі, початково. Так? Пізніше почали вибивати всі вікна на двері, робити проєми, міняти, робити великі вітрини. Так? Ну і, в принципі, от, втрачений такий облік. Фахівцями будуть виготовлені паспорти фасадів та 3D-моделі будинків, за якими реставратори зможуть повернути первинну фактуру та відновити усі елементи на історичних будівлях – вікна та двері. Також спеціалістами будуть розроблені рекомендації щодо дизайн-коду міста, зовнішнього вигляду вивісок, реклами. Тощо. Сфотографували кожен цінний елемент, який залишився, і відповідно описали це все, і склали в такий невеличкий журнал, щоб зрозуміти, а що ми маємо на сьогоднішній день, і що нам треба зробити. Але після цього йде вже ще великий шмат роботи. Оцінити як робочий проект, що і як має наноситись. Потім треба кошторисну повністю документацію, скільки це буде коштувати. Потім є співпраця з власниками, тому що місто не може втручатися напряму в приватну власність квартир. Так? Тобто є ще дуже багато процедур, які варто пройти, так, до моменту, коли почнуть ставити арештування.